Молитви і сльози на межі з окупованим Кримом і клятва звільнити від загарбників батьківщину. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв побував на крайній точці материкової України – контрольно-пропускному пункті Чонгар. Далі – російські прикордонники і окупований Крим. Мустафа Джемілєв не був вдома з травня 2014-го, коли окупанти заборонили йому в'їзд додому на 5 років. Разом з Мустафа Ага на Чонгар приїхав і заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. На кордоні їх зустрічали патріоти України, кримські татари з громадського формування «Аскер». Про що говорили і з ким зустрічалися лідери кримськотатарського народу на Чонгарі, розкаже наша Тетяна Сулій. Контрольно-пропускний пункт Чонгар – крайня точка материкової України, так званий нуль. За 200 метрів звідси вже озброєні російські прикордонники і незмінно наш український Крим, окупований Росією 5 років тому. Сюди на нуль приїхав лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв і заступник голови Меджлісу, колишній політичний бранець Кремля Ахтем Чийгоз. На в'їзді їх зустрічають учасники громадського формування «Аскер». Дорогу в Крим Мустафі Джемілєву окупанти закрили у 2014-му. 5 років заборони минули, але потрапити додому Мустафа Ага не може й досі. Пригадує, коли востаннє був так близько до Криму у вересні 2015-го, на початку продовольчої блокади Криму. Приїжджали сюди, відкривали цю блокаду. Це було 15 сентября 2020 року. Время от времени приїжджаємо, щоб напомнити, що скоро будемо. Вернетесь? Конечно. Будем прорываться в Крым? Ну, не так. Сначала грунт создадим для этого. У супроводі аскерівців йдемо до їхнього штабу на Чонгарі. 4 роки тому ці хлопці приїхали з Криму підтримати продовольчу блокаду. Тепер допомагають українським прикордонникам на Чонгарі. У вагончику із золотою тамгою на стіні Мустафа Ага пригощають кавою і дають погортати журнал чергувань. Аскерівці роблять нестерпним життя місцевих корупціонерів, впевнений Мустафа Джемілєв. І якби не вони, над прикордонним з анексованим півостровом регіоном вже майорів би російський триколор. В структурах власти, в том числе в Херсонской области, есть очень много сепаратистов, в том числе на уровне депутатов. А вычистить все это наши законы, к сожалению, пока не позволяют. А что касается общественного контроля, то это очень важно, конечно. Вот то, что здесь группа от «Аскер», они хорошую работу делают. А, к сожалению, какой-то реакции на те сигналы, которые они подают, пока нет. У нас, видимо, будет очень сложный разговор и со службой безопасности, и с Министерством внутренних дел по поводу того, что они не делают, а что надо было бы делать. На КПВВ випадково зустрічаємо нового постпреда президента в окупованому Криму Антона Кориневича. Мустафа Ага просить його розібратися зі свавіллям людей-колаборанта Сейтумера Німатулаєва і прикрити нарешті його незаконний бізнес, котрий навіть після втечі колишнього чиновника до Криму продовжує приносити йому прибутки. Потом вот эта вот гостиница, когда можно было бы вот это помещение использовать для наших пограничников. Конечно, конечно. Туалеты есть. Земли у него здесь сотнями гектаров, тоже его подставные лица регулярно отсюда деньги перевозят им. Что мы за? Мы правовое демократическое государство не за такой степени, чтобы открыто сепаратисты, враги пользовались нашей демократией. Представник президента з проблемами району на адмінмежі з окупованим Кримом пообіцяв розібратися. Наостанок лідери кримських татар йдуть до крайньої точки КПВВ Чонгар. Звідси окупований Крим видно найкраще. Рідна земля на відстані кількох сотень метрів розчулює Ахтема Чийгоза. Стає навколішки і молиться. Обіцяє, наступного разу вони зайдуть вже у вільний від окупантів Крим. Навіть знаходясь в тюрмі, я був все-таки вдома. Был в Крыму. Я пешком пойду. Я вот сейчас шел и точно для себя решил. Я весь Крым пройду пешком. Я соскучился очень. З Херсонщини Тетяна Сулій, Асан Емінов, Заман, АТР.